Вітаю, друзі! В ефірі програма «Артпростір» та її ведучі Денис Бобков та Світлана Вовк. Друзі, сьогодні у нас незвичайний випуск. Сьогодні день нашого міста. Ну, а з ким говорити про Миколаїв, як не Світланою Чібановою? Світлано, вітаємо! Вітаємо! Добрий вечір! А більш детально пропоную дізнатись про Світланку з візитівки. Світлана Чібанова – миколаївська художниця, письменниця та справжній патріот Миколаєва. Є авторкою відомим багатьом листівок із зображенням архітектурних пам'яток нашого міста, які побували в найрізноманітніших куточках планети. Вважає, що Миколаїв є недолюбленим своїми ж миколаївцями. Свою сильну сторону вбачає у комунікативності та відвертості. В людях цінує порядність та справжню людяність. Щастя, за її словами, це бути на своєму місці і в своєму місті. Ну що, Світланко, ти на своєму місці та в своєму місті? Ну, схоже, що так. Судячи з корабліків, я на місці. Світлано, ну, усі тебе знають як авторку ось цих прекрасних візитівок. Ні, кораблики робили другі люди. Так, ми про них пізніше спеціально поговоримо. На замовлення, так. Ага. Тож, більшість, я впевнений, більшість миколаївців, як я вже казав, тебе знають як авторку цих прекрасних і тепер на весь світ знаменитих візитівок. Розкажи, будь ласка, як в тебе виникла ідея створення ось таких от візитівок з зображенням Миколаєва? Так, коротенько нагадати про це потрібно. Коротенько нагадати. Ну, давайте по пунктах. Перше, що важливо сказати, то я побачила, що в нас немає, що відправити поштою, немає поштівки миколаївської, української. І мені хотілося відправити таку поштівку, я не мала що придбати по всьому Миколаєву. Тому я... Але шукала. Так. Спеціально шукала і не знайшла. Це було ще там 14-й рік. Тому я намалювала, відправила, і то, що вийшло, я показала в Фейсбуку, і це знайшло дуже серйозний такий відгук. І мені друзі почали говорити, що давай зроби ще щось, і можливо роздрукуй. І тоді я вирішила зробити серію таких хендмей-листівок «Миколаїв, Україна». Потім ця серія така отримала назву «Миколаїв патріотичний». І почали продаватись ці листівки для допомоги моїй подрузі, яка на той час захищала нас в зоні АТО в рядах Нацгвардії. І ми там назбирали трошки грошей. І з цього все і почалося. Люди замовляли, ми передавали ці гроші на картку Анастасії, і отак от в мене з'явився матеріал, а потім оці друковані листівки, які дуже полюбилися миколаївцям, і за це їм велике дякую. Тому що якби не цей відгук, не самі миколаївці, то ну, воно б там би на тих хендмей-листівках і стало б, а на сьогодні ми вже маємо кілька тисячних тиражів, які розпродані, кілька тисячних тиражів, що продаються. І багато чого весь цей час, багато чого всі ці листівки зробили і багато що можна розповідати, тому питайте. Світлано, головним, мабуть, також треба згадати те, що ці листівки побували в абсолютно найрізноманітніших куточках нашої планети. Угу. Це розкажи, коли... будь ласка, як так сталося взагалі? Взагалі, ти пам'ятаєш, яка була перша листівка, точніше не перша листівка, а яка була перша країна з листівкою, ось Світлина? Так, я це пам'ятаю, бо я про це постійно розповідаю на зустрічах з школярами, зі студентами, з різними людьми. От нещодавно в нас була зустріч з хлопцями срочної служби, з військовими. Ми розповідали, там нікого не було з Миколаєва, для них це була новина таке побачити і почути. То ми зараз говоримо про такий флешмоб, який перше мав назву «Глобус Миколаєва». Сначала «Привіти для світу», «Глобус Ніколаєва». Зараз це вже просто «Карцемка». Так, «Карцемка» за хештегом, який ми прописуємо в Інстаграмі.
І про що йдеться? Про те, що людина бере з собою отаку, або отаку, або отаку будь-яку листівку серії «Миколаїв патріотичний» і в подорож далеко або не дуже далеко і фотографує її десь на фоні якоїсь певної там будівлі, якоїсь історичної, знаменитої. Або просто це може бути вулиця, або це може бути навіть якийсь там котик, домік, або роща, поле, соняхи, що завгодно. Просто це має бути якась саме місцина. І таким чином, як це сталося? Питаєш, то відповідаю. Перший знімок зробила я, зробила його на Соборній площі. Так, вона ще, здається, була не соборною, але її планували вже назвати так. І це була от саме ця листівочка, на якій зображена Соборна площа. Тобто все зустрілося в цій листівці. Я її сфотографувала, це було напередодень Дня міста. Це була п'ятниця, День міста мав би бути в суботу, тому в п'ятницю в себе на Фейсбук-сторінці я написала: «Любі друзі, ті, хто вже отримав від нас з Миколаєва такі чудові привіти, будь ласка, привітайте нас з днем народження в Миколаєва, свято завтра, в нас День міста». І ми віримо, що Миколаїв – це Україна, ми знаємо це, і ми певні, що ви нас хочете підтримати, бо схід і захід разом, бо Україна єдина, бо Україна соборна, і ми маємо підтримувати ті зв'язки. І, по суті, це і є державність, коли регіони, коли міста, села, люди підтримують зв'язки і мають біля чого єднатися. І ось це про це я попросила нас привітати з днем народження. І наступного дня дійсно ми почали отримувати привітання. Почалося все з Очаківа. Очаків був перший, вони сфотографували зі своїм фонтаном. Надіслали нам привітання, пояснюючи, що то їх мали б називати Миколаїв, але вони Очаків, а тому ми Миколаїв, і от таке. Як от, то кажуть, так історично склалося. Але все-таки наша область. Історично склалося, вони прислали першими, далі підтягнулася Одеса, здається, Кам'янець-Подільський, Львів. От, все в межах України спочатку було, так? Все було в межах України, а потім нам надіслали такий дуже незвичайний привіт. То був привіт не з листівкою, просто людина взяла і якось відсканувала чи що наше зображення і роздрукувала на А4 форматі. І цей роздруковочку вона поклала на фоні такої кам'яної глиби, на якій було написано Салем. Це є місто в штаті Юта. І ми отримали от перший міжнародний такий привіт зі штатів, з штату Юта, з міста Салем, що в перекладі з давньої індійської означає «мир». Ну, от такий от особливий. Та, ну, щось схоже на шалом, от, Салем, шалом, от щось таке. І от так от ми почали наші мандрівки міжміські, міжгалактичні. І, значить, продовжуємо збирати от в цю суботу, 8 вересня, цьому флешмобу скільки вже виконається 3 роки. Тобто зараз ми збираємо 3-й рік, і в нас там ще три дні чи кілька днів, от як ми записуємо з вами передачу, нам залишилося до того, щоб підбити підсумки нашого флешмобу за 3-й рік. Там буде дуже багато. Я вже відчуваю, кілька безсонних ночей буде проведено в тому, щоб це все якось зібрати. Та. А скільки було минулого року? А я не пам'ятаю. Але приблизно, багато, так? Ну, багато. В нас багато. В нас щось там біля 50 країн, здається, і більше 100, може, навіть десь під 200 різних місцин, міст, селищ. Ну, дуже багато. Просто в мене вся ця статистика є, але з цифрами, ну, я перепрошую, я художник, і тому мені трошки я забуваю. І насправді дуже багато, бо по перший рік були якісь в нас цифри, по другому року були цифри, зараз у нас будуть знов цифри, я буду записувати собі в смартфон. І буду приходити до вас на передачу і розповідати зі смартфону, що там, де як. Але ми дуже поповнюємо ці всі наші
всі наші подорожі, і от зі свіжих особливих привітань, що от були буквально, може, вчора, позавчора, це кілька ми отримали світлин з Донецька. З Донецька, бо там є наші люди, і мене це захоплює, і це, мабуть, найважливіші от світлини з Донецька, з зони АТО, з Луганської області, з Криму. Бо звідти отримати таке привітання, воно для мене дорожче і важливіше, ніж там навіть з Китаю, десь з Андори або там з Непалу. Ну, це дорожче, це своє. От, це така от як це надія на майбутній мир, що все ж таки колись воно буде. І взагалі ось, ну, для мене ось ці листівки, як це голос Миколаєва, миколаївців, тому що як раніше було, так? Що, Миколаїв, що це за місто? Звідки воно? Це десь там біля Одеси? За Варварівкою. Насправді це стереотипи, і якраз я думаю, що ось ці листівки, вони починають якраз руйнувати це. І це дуже круто, що ось є такий проєкт, що є ось у нас. Ну, я для себе так визначила, що я намалювала Миколаєву українське обличчя. Ми дуже якось недбало ставилися там 20 з лишком років до того, що Миколаїв є Україна. Це якось було так, ну, ми розуміємо, що це так. А виявилося, що для багатьох це сумнівна така. Ну, для мене це не налазить на голову, але є люди, яким воно налізло. І які там придумали сюди там звати когось, і там, щоб там щось, і їм це нормально. А я не розумію цього. Для мене Миколаїв – це Україна. Миколаїву потрібно українське обличчя. Українське обличчя Миколаєва – це я, це ви. Миколаїв – ну, чудове місто, українське місто, щире, захоплююче, гостинне. Так, воно може дещо некомфортно, там, завдяки багатолітньому непокладанню рук і праці в кавичках багатьох, як ми їх назвемо, паразитів, окупантів у владі. Меседж ми зрозуміли. Так, от може, але по суті це є місто на півдні, місто, що є багато людьми. Сонцем, чудовими заходами сонця, річками, чудовим настроєм. І тобі багато не потрібно для якогось там настрою. Ти можеш просто піти сісти на березі річки, і тебе наповнить оця вдячність. Ну, я для мене це чаша любові до свого міста, до свого Миколаєва. Ну, слухайте, ну а як не любити те, де ти народився. Як ти не будеш любити родину свою, як ти не будеш любити маму, тата. Але чомусь так виходить, на жаль. Та то є поганий піар. От так, я теж над цим думав. От на картках, так, на твоїх малюнках, все зроблено в чорно-білих тонах, окрім, майже, звісно, прапора. Угу. Акцент одразу пішов на блакитний, на жовтий. І навіть в одній із статей я прочитав, що завдяки карткам Миколаїв отримав голос, і цей голос був український. Можливо, Миколаїв навіть мав цей голос, просто він не міг прокричатись ось так, як потрібно було. Ну, та тут багато про що доведеться говорити, і це буде, може, таке більш політичне або філософське. Знаєте, всьому є свій час. І для всього є потрібна людина. І якби не знайшлася я, знайшовся б хтось. І хтось би цю ідею реалізував. Воно просто було на часі. То я взяла це на дорозі, підібрала, роздивилася, зрозуміла, що це не просто щось там непотрібне викинути, а що це ідея, яка на часі, що це те, що дійсно потрібно, мені потрібно в першу чергу, потрібно моїм друзям. Я на це орієнтувалася, на людей, яким це потрібно. І виявилося, що цих людей дуже багато, що Миколаїв хоче українське обличчя, що Миколаїв хоче сяяти цими кольорами, що Миколаїв дійсно хоче говорити українською. До речі, дійсно зараз хоче. Більше миколаївців починають спілкуватися свідомо українською мовою, і це вражає насправді. Ми так трошки
ну, вибачаємося за нашу трошки російсько-українську, і десь вона суржикова, десь вона, ми там щось робимо неправильно, наголоси, говоримо не ті слова, але люди говорять, люди хочуть говорити, це нормально, це класно, і, ну, просто це час, це на часі, це тому ми от так, самовираження таке. Чому б ні? Хай це буде голос, хай це буде обличчя, хай воно буде таке. Для мене це не просто чорне, чорно-біле. Та? Чорно-біле – це як щось там таке, про документальне щось таке, трошки, може, сумне. Але тут це про чистоту. Угу. Та, я бачу Миколаїв чистим, я бачу Миколаїв світлим. Миколаїв взагалі місто теплого каміння. Чули про таке? Перший раз. У нас же цей ракушняк, він такий, наче білий. Він так трошки кремове, таке трошки тепле. То місто теплого каміння, де так багато міст в нашій країні, що мають стільки будівель з ракушняку, з такого каменю. І ми маємо цим пишатися, ми маємо з цього зробити таку якусь особливість. До мене приїжджали друзі-художники зі Львова, вони роздивлялися ці наші ракушняки, ці церкви з ракушняку, ці будівлі. Вони казали, ми перше таке бачимо. А от Миколаєві, на жаль, цього не цінять. От мені просто здається, проблема полягає в тому, що миколаївці чомусь постійно шукають щось красиве десь за межами Миколаєва. Мені здається, що це справа в світогляді і справа в вихованні. І якщо ти не можеш... не розумієш суті речей, ти будеш шукати її деінде. І вона буде всюди, тільки не там, де ти. Але куди б ми не поїхали, ми завжди беремо з собою себе. З собою, так. Тому там ти нічого не будеш знаходити. Воно буде і таке ефемерне. То ти маєш знайти щось, що саме в тобі проростає. Ти маєш знайти щось цікаве, там досконале, або перетворити на досконале, там, де ти живеш. Це не є якась там філософія, до якої треба йти. Це так нормально. Там в тебе є садиба, ти за нею ходиш, ти там щось робиш, воно розквітає, ти там щось зрізаєш, щось прибираєш, щось насаджаєш. І в тебе красива садиба. Це рідне. Це твоя садиба, все треба нормально. Хто за цим садом буде ще займатися, ходити і прибирати? Ніхто. Точно так же і ми, кожен на своєму місці, в своєму місті. Якщо не подобається місто, поміняй його. Не розумію, про що ми говоримо, коли тобі щось не подобається, ти це не міняєш. Бери і міняй, нема проблем. Люби Кам'янець-Подільський, люби Ригу, люби Париж, міняй місто, все нормально, нема з тим проблем. Але якщо ти тут, якщо ти обрав це, міняй не дислокацію, міняй саму місцину, де живеш. Роби її гарнішою, роби якийсь внесок, роби якийсь вклад. Це не так важко, як здається. Там в мене є олівці, в мене є пензлі, будь ласка, маємо там отакі картки. Хтось їде подорожувати, бере картку з собою, будь ласка, маємо такий флешмоб. Такого аналогу в нас в країні немає, щоб якісь картки конкретного автора, якісь з меседжем, от, як в наш цей, Миколаїв є Україна, вони подорожували. Більше б того, щоб їх возили не тільки городяни Миколаєва, щоб возили і одесити з собою, возили і кияни з собою, багато хто полтавчани, багато хто возить. Щоб возили навіть з собою люди з інших країн, бо їм подобається цей меседж, бо їм хочеться долучитися, бо вони розуміють, що для нас це важливо отримати там звістку з якогось там з Непалу або там з Ефіопії. Ну, це цікаво. От вчора мені на пошту впала світлина з жирафом у часному зоопарку в Африці.
Скоро і я опублікую. Ну, це цікаво. Може, скоро і до нас жирафи вже доїдуть, бо ми їх чекаємо, ніяк не дочекаємося. Ну, це окрема тема, це ви запросите людей з зоопарку. До речі, ми поспілкували вже про твої асоціації. Денис у візитівці зазначив, що місто недолюблене своїми містянами. Але в нас є ще й інші асоціації, тож я пропоную зараз ось подивитися те, що у Фейсбуці на моїй сторінці написали люди, що вони з цього приводу думають, яке вони взагалі мають до цього думку, ось стабільність, давайте, наприклад, думає Дмитро Бачинський, він наш лікар-хірург. Олена Дяченко зазначила, що це вода, оскільки Миколаїв – місто на воді. Дуже цікаво, для мене насправді дуже цікаво, мой адмірал називала так Юлія Акімова. Тому що все в ріках, гарно. Я процитую все ж таки кращу мову оригіналу. Мой адмірал, тому що весь в ріках красивий, сідой і брошений. Насправді, ось про таку асоціацію я ніколи навіть не чула. Лєна Пазняк. Річки і вода, мінливі, непостійні, непослідовні. Я все не буду зачитувати. Одні з найкращих в Україні світанків та заходів сонця біля води. Півострів, бо з усіх районів можна дістатись води. Тепло, яке втомлює, яке розслабляє. Мила провінційність, бо у вуличках паралельних головні не відчуваєш себе в центрі, а на рідній вулиці, де не де проїде машина, можна почути кування зозулі від відголочки потягів. Звичка запізнюватись дуже добре проілюстровано в проєкті «Час Миколаєва». Галина Косарєва, «Коло річок», Іляна Пацюка, «Кації», Сніжана Ракчеєва, «Просто рідне», ще тихий, затишний, без метушні і трішки сонливий. І радує те, що Сніжана зараз проживає у Києві, але все одно вважає Миколаїв рідним містом і вона його досі любить. Так, Владислав Фарапонов, «Спокійний», Ангеліна Кріхелі, «Виживання», «Страх», «Біль», «Людяність», «Співчуття», «Мистецтво», «Талант». Хіба ж можна одним словом все різноманіття відобразити? Світлана Бошко, «Далекосяжний», «Місто із серцем на долоні, хоча іноді з розхристаною душею». Ну, ще багато, а ще, на жаль, є не дуже гарні відгуки, наприклад. Ну, без цього ніяк. Так, «Варавство». На що Єлена Льохка відповіла, що, цитую далі, мову оригіналу, «Ми носимо за собою свою вселенную, когда человеку плохо, йому плохо везде, убедилась в этом тисячу раз». Але, ну, насправді думки в нас різні з цього приводу. Я пам'ятаю, що в інстаграмі на моїй сторінці ти написала, що Миколаїв для тебе – це дім. Так. Це була я. Так, так. Я так написала. Маю пояснити? Ну, так, було добре. Ну, дивіться. Як хтось сказав, дім – це там, де живе твій котик. Тебе чекає твій котик. Я чомусь одразу згадую сторінку з миколаївськими котиками. От, ну, це для посміятися, і для когось, може, воно то й так. Це де тебе шукають, чекають, да, де тобі раді. А чому Миколаїв дім? Та що тут пояснювати? Я тут народилася, я тут живу. Тут мене запрошують до вас у студію. Тут в нас є от такі чудові різнокольорові паперові кораблики, які, я так розумію, що символізують наші надії, наші мрії. І нехай вони зараз паперові, але вони різнокольорові. Нехай собі пливуть. Слухайте, ну, це чудово. Чому? Бо в кожної людини є своє бачення. Бо якщо ми всі будемо бачити однаково, то про що ми взагалі говоримо? Ну, нічого з того не буде. Ми маємо бачити трошки по-різному, ми маємо мати вподобання різні. Комусь подобається червоний, комусь подобається блакитний, комусь не подобається таке, комусь подобається чорне. І це нормально. І нехай до Миколаєва буде різне ставлення. Повертаючись до питання про от піар, да, то нам завжди чогось дорікають Львовом. Що от у Львові теж от багато проблем. Але місто розпіарено. Але як вони насправді дуже багато проблем,
Але ніхто не каже про те, що це місто проблем. Це кажуть місто Лева, місто мандрівок, місто, що запрошує, місто, яке радіє там зустрічі з вами. Про Одесу, яка також має проблеми, і дуже великі проблеми, і з криміналом, і з, там, з сміттям, з будь-чим. Про це не кажуть як місто криміналу, або місто сміття, або місто. Про нього кажуть місто біля моря, місто Берлина. З особливим шармом, місто, в якому тобі кажуть, звісно, да, ми вас таки довезем, коли ти садишся на трамвайчик. Вам на діріб, звісно, я вас довезу, говорить вам кондуктор. І це цікаво, і це всі ми посміхаємось, всі розуміють, про що мова. Але чомусь по сусідству є Миколаїв, якому теж річки, теж море, який теж курортний, по суті. Який може не Одеса, а така, що Одеса. І на що порівнювати? Миколаїв є місто Миколаїв зі своєю харизмою, зі своїм шармом. Є місто, яке названо на честь святого. Святого, який за легендою збирає подарунки для діточок. Ой, я знаю, що і зараз на Соборній у сквері люди підходять, щось там шепочуть Святому Миколайчику і навіть загадують бажання. Ну чому є ні? Може Миколаїв не є містом бандитів, а містом святого? То може Миколаїв не є містом дискомфорту і не потрібно на цьому саме акцентувати увагу, просто це місто намріяних бажань, які тобі як свято подарує хтось з вишні. Чому ні? От чому ми можемо над цим працювати? Це знаєш, як той анекдот про хомячка і крису. Коли криса приходить до хомячка і каже, слухай, ми ж з тобою типу родичі, але тебе всі люблять, тебе годують, тебе на ручках носять, тебе своя кліточка, тобі водичку міняють, а от мене всі ненавидять, мене хочуть, значить, вбити, з'їсти, там проганяють мене з оселі. В чому справа? Він і каже, в тебе поганий піарщик. Нам треба знайти класного піарщика. Нам треба бути цими піарщиками. Ніхто не прийде, ніхто нікого не знайде. Так, це залежить від кожного з нас. То це залежить від того, як ти розповідаєш, як ти розповідаєш своїм друзям, як ти сам себе поводиш. Якщо ти поводиш себе як лайно, і ти викидаєш сміття просто на вулиці, просто посеред хати, в своєму домі, фактично на Соборній, десь ще, бросаєш ту Макдональдсовку пачку і каже, хтось там прибере, я плачу податки. Це не позиція, це дебілізм. Я перепрошую, ну давайте називати своїми іменами. Це не позиція, так не має бути. Ми не бросаємо в себе посеред хати, ми робимо в себе прибирання, ми робимо в себе все гарно, ми приносимо квіти, ми ставимо квіти, ми вирощуємо квіти, ми садимо навіть той нещасний кактус, але ми їм пишаємось, бо це я посадив той кактус. То нехай, може, щось треба робити. Я от надихаю вас, як молодь перспективна. Я надихаю наших глядачів, давайте будемо робити. Подавайте проєкти на бюджет, подавайте. Приймайте участь, голосуйте. Підіть, прийміть участь в цій прекрасній ініціативі «Подаруй квітку місту». Повертаючись про кактуси, да? для розмови. Вони насадять кактуси поки що. Поки що це хороша, по-моєму, ідея, як для нашої засушливої, але я не садівник. Вони садять там інші рослини, і там тюльпани, ще дещо. Допоможіть їм, долучіться до цієї акції, допоможіть велоруху, створіть там якийсь свій осередок, зробіть свою ігрову площадку гарнішою, посадіть квіти біля свого під'їзду. Там, ну, якраз ось це основний меседж, що все починається з тебе. Я 100%. Думаю, якраз на цій такій позитивній, на цьому заклику, позитивній ноті та на цьому заклику якраз пропоную і завершувати нашу програму. І хочу нагадати, що сьогодні до нашої студії завітала Світлана Чебанова. Так, шановні друзі, ми будемо завершувати нашу програму. Нагадаю, що це була програма «Арт-простір». З вами були її ведучі Світлана Вовк та Денис Бобков. Ще побачимось і почуємось. З днем міста!